знаходимося на місці, де проводиться акція протесту начебто. Не бачимо нікого взагалі, жодної людини, але плакати є. Є плакати, які гамлять честі гідність людини. Підписані вони громадський спротив свавіллю влади. Але пікетувальників немає. Немає взагалі жодного пікетувальника. Є лише димок над наметом, який начебто є символом Майдану. Питання дуже просте. Є плакати, які гамблять честь і гідність людини, але нема пікетувальників взагалі. Тобто акція громадськості є, громадськість начебто протестує, а самої громадськості нема. Ну, тобто фізично ніхто не протестує, але вон є громадська приймальня, в якій знаходяться люди. То ми до них підемо і запитаємо, хто вони і чи вони дійсно проводять цю акцію. Доброго дня. Добрий. А можна до вас зайти? Попробуйте. Спасибо. Я шукаю організацію «Громадський спротив свавіллю влади». Є тут така? Ну, совмісно є. Совмісно діє? Ну, тут основна організація – це партія «Вільна демократія». Ось саме тут партія «Вільна демократія». Так, а основна. Це тут, я так бачу, що тут громадська приймальня написана, так? Так, так, так. Що це громадська приймальня? Проти тарифів. А в мене тут питання таке. Тут є плакати висять, так. Там, ну, різноманітні. Вони відносяться до вас чи до якоїсь іншої організації? До іншої. До іншої. Тобто до вас це немає жодного знаходження? Ні. Немає. А як можна знайти тих людей, які, ну, повісили ці плакати, чи де їх цей громадський спротив, де він взагалі, ну, існує? Бо я хочу побачити тих людей, які, ну, які проводять акцію протесту, можливо, приєднатися до них. Можна? Ну, это не со мной, не говорится. Ну, а вони сьогодні були? Я їх не знаю вообще. Ви їх не знаєте? Не бачили, так? Да? Ну, дякую. Ну, ви підтримуєте акцію протесту, так? Да? Так, так, так. Проти... А проти кого? А от там же куб стоїть. Да. Оцей куб – це ваш куб? Да. Ага. Я зрозумів. Ну, я почитаю, що там зазначено. Так, ну що ми з'ясували? Ми з'ясували, що поки що немає жодної громадської акції протесту, але у нас є інше. У нас є громадська акція, громадська організація «Громадський спротив свавіллю влади», яка заявляє, що вона не розміщувала цих плакатів. От саме ці. Вони кажуть, що ці плакати – це не їх плакати. І вони їх не розміщували, а хто саме розміщував, не знаю. Ну, напевно, хулігани. Ну, якщо це хулігани, то я вважаю за можливе зняти ці плакати, бо вони габлять честь людей, їх гідність. А людей, які б висловлювали акцію протесту, так інше немає. Тож, якщо немає таких людей, то я зніму ці плакати і спробую знайти. Тобто, я звернуся через Facebook, через інші мережі до власників цих плакатів і попрошу їх завітати до мене як адвоката, забрати ці плакати. Я їм поверну, можливо, це для них якась коштовна річ. А заодно з'ясую, хто саме їх розмістив, і фамілію, прізвище по батькові, ім'я, і після цього подам на них в суд, оскільки організація, яка називається «Громадський спротив свавіллю влади», вона відхрещується, вона каже, що вона це не розміщала. Такий у нас є відзив від них. Ну і крім того, я бачу, що тут взагалі немає людей, жодних, які б могли, скажімо так, сказати, що це їх, а враховуючи, що цей стенд, де вони начебто імітують
спротив громадськості, то громадськість має бути. Якщо її немає, то ці плакати тут ну, зайво висять, бо вони ну, немає тут того, хто може їх позиціонувати. Да? Я вважаю, що їх можна зняти, бо вони немає тих людей, які можуть це заперечувати. Бо це не громадська акція протесту, виходить. Це якась ініціатива невідомих людей, які невідомо що хочуть. Тому що я зараз тут складу. І побачимо, можливо, хтось прийде і буде заперечувати це. У нас іде суд, громадська організація, громадський спротив своїй до влади каже, що це не їх плакати. Навіть прислали відзив до суду. Тож я вважаю, що до таких обставин можна вважати, що ці плакати повисили якісь колігати. Якщо зараз знайдеться якийсь власник, то він, напевно, прийде. Щось мені скаже. Якщо він щось каже, я йому ці плакати поверну, а заодно з'ясую, хто він такий. Я вважаю, я зняв достатньо плакатів. Майже всі. Більше вже не буду знімати. Бо я не знаю, що з ними робити, куди їх складати. От я їх забираю і буду чекати власника. Якщо знайдеться власник, я йому одразу ж поверну. Вони мені не потрібні. Просто той, хто організовує цю акцію протесту, каже, що це не його плакати. Що це якісь інші особи, якісь депутати чи хто. Зараз ми запитали депутатів, це не вони, тож зрозуміло, що ніхто не відповідає за ці плакати. Тож я чекаю людини, якщо ти повісив ці плакати, вважаєш за потрібне, що ти підтримуєш цю акцію протесту, хочеш сюди прийти, будь ласка, приходь, ми тобі одразу все віддамо. Тож ходімо до автомобіля. Висять плакати, куча, нікому не потрібно. Нікому, крім мене. Я якщо подам до суду, хай вони в суді побачать, що ці плакати дійсно нікому не потрібні. Та навіть на що ми цей позов подавали до суду, якщо мова йде про дрібних злодюжок, якихось хуліганів, які повісили ці плакати та втекли, це не предмет судового розгляду взагалі. Це справа поліції, вони мають побачити там на камерах спостереження чи в іншому місці, хто це повісив, прийти заштрафувати цю людину там, ну якісь там смішні гроші, там 17 гривень там, чи 54. І вони, можливо, не будуть цього робити, а якщо їм більше заплатили, то вони будуть вважати це невеликою втратою. Ну і звісно, вони будуть знову вішати ці плакати. Ну, якось так і відбувається громадське життя у цьому файному місті Черкаси.